Вітаю глядачів! На 9-му каналі прогноз погоди і з вами Юлія Бублик. Яка синоптична перспектива чекає на Дніпро на екваторі робочого тижня? У середу 31 січня буде хмарно, але без опадів. Температура коливатиметься від мінус 2 за Цельсієм до 1 тепла. У першій половині доби вітер дмухатиме з заходу, у другій його напрямок зміниться на північно-західний. Потужність поривів складе цілих 18 метрів на секунду. Натомість тиск атмосфери залишиться у межах норми. Для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. По області в останній день січня хмарно з проясненнями. Подекуди можливі легкі опади і, безумовно, всюди буде вітряно. Пориви сягатимуть 15-18 метрів на секунду. Марганець та Нікополь – традиційно найтепліші міста Дніпропетровщини. В середу тут передбачається від 1 градусу морозу до 2 вище нуля. До того ж, перша половина доби буде сонячною. Тим часом Кривий Ріг та Жовті Води захмарені. У першому регіоні по обіді навіть покрапає дощик. Вночі термометри цих міст зафіксують мінус 4 і мінус 3 градуси відповідно. У день повітря прогріється до 0 за Цельсієм. На півночі області також передбачаються незначні опади, але вже у вигляді снігу. Він ітиме в Новомосковську та Павлограді. На Кам'янській натомість чатуватиме лише ранкове сонечко. Температурна ситуація буде наступною. Перші два міста матимуть від 2 морозу до 1 градусу тепла, у Павлограді ж на позначку прохолодніше – мінус 3, 0 за Цельсієм. Тиск атмосфери по всій Дніпропетровщині триматиметься комфортних значень. І це вся інформація від синоптиків на 31 січня. Поки меланхолійна погода плаче бурульками, а замети перетворюються на брудну сльоту, бажаю вам лише гарного настрою та міцного здоров'я. Щасти вам, друзі, і до зустрічі завтра, як завжди, на 9-му каналі.